В'язку сіна пані Любов несе своїм Мар'яні та Зірці. Ці корови у неї вже 10 років. За догляд віддячують молоком по 15 літрів кожна щодня. Своїх рябих жінка хоч і любить, та визнає, важко ходити біля худоби. Дві корови, то вже ми будемо одну продавати, бо нема сили нас, ми старі, осталися двоє нас. А це літом пасти далеко гнати, нам треба 5 кілометрів гнати, пастуха наймає 100 гривень. Нам не вигодно вже їх тримати. То ми думаємо вже одну продати, одну держати. Як почула, що за кожну корову можна отримати по 1000 гривень у рік, замислилася і зраділа. Якщо 1000 дадуть, то може ще потримаємо. Державні дотації на корів обіцяють селянам та фермерам. Кошти можна отримати лише, якщо корова зареєстрована. Новині про коров'ячі гроші зрадів фермер Леонтій Логін. Хоча нарікає, поки що молоко здає по 3 гривні за літру, але переробники уже попереджають. Ціну знижуватимуть. Як працювати далі, щоб не збанкрутіти, ще не вигадав. Каже, нині ціна, за якою вигідно здавати молоко, на 1,5 гривні вища, аніж правлять закупівельники. Немає ні неділі, ні вихідних, ні паски. Треба доглядати, а в корови молоко на язиці. Даси їсти, покорміш, хорошо, буде молоко. А якщо корова не дає молока, то навіщо її тоді тримати? Нині у хліві 12 дійних корів та 18 голів молодняка. Усі вони молочної породи. Найбільше молока дає Тарасиха. Вона у нас сама дійна корова на даний час. Влітку вона дає у нас до 40 літрів молока. Зараз трішки менше, тому що зима, зимовий період. І вона у нас сама, знаєте, така продуктивна на такий от період. Ми хотіли б, що якби дійсно держава, знаєте, дала таку допомогу на корів, то ми хотіли б, щоб такої породи ще придбати ось таких корів. Тому що вони є самими хорошими в господарстві і самими дійними. Механізм виділення коштів урядовці обіцяють розробити до кінця січня. Дотування рогатої худоби обійдеться державі у 2 мільярди гривень. Допомогти грішми селянам Рівненщини паралельно з урядовою ініціативою вирішили й керівники області. Планується, вірніше, через обласний бюджет, а я думаю, що депутати обов'язково підтримують цю пропозицію, приблизно біля 500 гривень виділяти селянину чи то фермеру, якщо він утримує не менше 3 корів у своєму господарстві. Це теж великий стимул і мотивація. Планується, що кошти на зареєстровану худобу власники отримуватимуть через сільські ради. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.